Широко відома в Україні та за її межами компанія «Нібулон» в останні роки активно розвиває суднобудівну галузь. Почавши свою діяльність з сільгоспвиробництва, компанія згодом приступила до розробки сучасної логістичної схеми для транспортування сільгосппродукції. А це, в свою чергу, сприяло реалізації ідеї створення власного сучасного вантажного флоту, а в подальшому і придбання суднобудівного та судноремонтного підприємства. Днями на території суднобудівного заводу компанії відбулася низка важливих як для Миколаєва, так і для України подій, серед яких відкриття міжнародних виставок, суднобудування 2017 та водний транспорт, урочисте введення в експлуатацію новозбудованих цехів металообробки, яким немає аналогів в Україні, спуском на воду сучасного буксира Анатолія Ганькевич та круглий стіл на тему розвитку внутрішніх водних шляхів України. Захід відвідали очільники міста та області, представники іноземних дипломатичних місій та провідних фінансових установ світу, українські та іноземні фахівці в галузі суднобудування та водного транспорту та тисячі городян. Сьогодні ми маємо визначний приклад того, що у держави повинний бути флот. І сьогодні, коли ми кажемо про судобудування, коли ми кажемо про організацію виставки, коли ми кажемо про те, що вже є відбудоване судно, це саме те, з чого починається Миколаївщина – судобудування. Я дякую компанії «Нібулон», яка відроджує славетні традиції. Впевнений, що в недовзі з дубованої компанії судна стануть основою українського судоплавства. На сьогоднішній день у нас дуже мало будується суден. Проте це вже багато в порівнянні з тим, що робилося 10 років тому. Судобудування руками людей, які живуть цим, відновлюються. Ми бачимо ці нові корпуси, ми бачимо судна, які відбудовуються і запускаються. І сьогодні ми будемо на запуску ще одного судна. Це гарний знак. Гарний знак, по-перше, Україні, що Миколаїв, попри критичну ситуацію з суднобудуванням в Україні, потихеньку стає лідером в Україні, є лідером суднобудування. Приємно вражені від побаченого були і представники дипломатичних місій Бельгії, Швейцарії та Нідерландів. Тому мені надзвичайно приємно спостерігати, як динамічно та ефективно розвивається суднобудівна галузь у місті Миколаєві завдяки роботі товариства «Нібулон». Програма цього дня була насиченою. Крім відкриття міжнародних виставок, на суднобудівному заводі «Нібулон» були урочисто введені в експлуатацію надсучасні автоматична лінія очищення і ґрунтування металопрокату, а також цех металообробки з машинами плазмової і газової різки, які були збудовані та обладнані обладнанням кращих світових виробників менше ніж за півроку. Проект був реалізований завдяки фінансовій підтримці Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Те, що ми робимо, те, що ми даємо робочі місця, те, що ми робимо так, щоб Україна була не країною біля моря, а щоб країна була морською державою. Ми сьогодні взялися, і я думаю, що мер підтримав, і губернатор підтримує, що ця виставка повинна бути на досить високому рівні, повинна бути головна виставка, тому що центр суднобудування в Україні – це Миколаїв. І ми даємо поштовх цим надіям поштовх, тому що в нас, кожного миколаївця, тече кров суднобудівника. Тому що, як посол Бельгії сказав, в 1895 році бельгійці заснували суднобудівний завод, нині Чорноморський суднобудівний завод. Сьогодні, через 120 років, знову нам дано право знову відроджувати суднобудування в Україні і давати поштовх дійсно з новим робочим місцям. У нас близько 1000 працівників тут працює, в цілому в компанії біля 6000. І ми дуже серйозно маємо інвестиційну програму. Ми в червні місяці введемо в експлуатацію ще два нових об'єкта в Запорізькій і Херсонській області. І сьогодні ми вам покажемо,
на що ми здатні, українці. Також на суднобудівно-судноремонтному заводі «Ніболон» відбувся спуск на воду сучасного буксира, названого на честь відомого миколаївського суднобудівника, легендарної особи Анатолія Ганькевича. Буксир призначений для забезпечення та виконання проводки несамохідних суден, забезпечення проводки груп буксирів в обмежених водах, формування каравану несамохідних суден, швартовних операцій з ними в портових водах, розрідження льодового шару при підготовці операційної акваторії під швартування суден у зимовий період та виконання перевезення службових осіб в портових водах і прибережних районах плавання. Сьогодні класична схема для суднобудівників. Ми одне судно спустили в прошлому місяці, і воно зараз на добудування. Друге судно ми спускаємо сьогодні, Анатолій Ганькевич. І третє судно, Чантурія, от ми будемо спускати в слідуючому місяці. Таким чином, класична схема, так як ми будуємо суда, це лінія, непреривність виробництва, це напружена лінія, це цікава лінія. По досягненню нашої цілі ці буксири будуть працювати на відродженні Дніпра, Південного Бугу. І я думаю, що в скорому майбутньому вони будуть і в Балтійському морі прокладати шлях між Чорним морем і Балтікою. Круглий стіл за участю провідних українських та міжнародних фахівців, представників іноземних посольств став продовженням дискусії про те, що потрібно зробити, щоб створити умови для розвитку суднобудівної галузі України та підвищити привабливість річкового транспорту для інвесторів. Але загрозою подальшого розвитку морської та річкової індустрії України може стати прийняття законопроєктів номер 2475А та 2712 в існуючій редакції. Погоджуються з тим і очільники міст та областей. Ми обговорювали, публічно обговорювали законопроєкт 2475 із міськими головами Херсона, Черкас, Канєва, Кременчука. Наше місто виступило проти того, щоб впроваджувати цей законопроєкт. По-перше, вважаю і впевнений в цьому, що якщо річка зараз не працює, то створюючи додаткове фінансове навантаження у якості додаткових податків, ми не те, що не будемо розвивати, а взагалі вб'ємо бажання у інвесторів вкладатися в розвиток внутрішнього водного транспорту. Підтримав позицію мера і голова облдержадміністрації. Зокрема, Олексій Савченко запропонував учасникам звернутися до парламентарів із листом, в якому будуть зазначені всі проблемні питання річкової та суднобудівної галузі. Втім, учасники заходу сподіваються, що міжнародний досвід річкових перевезень в провідних країнах світу, які намагаються донести до парламентарів іноземні фахівці галузі, буде врахований при підготовці законопроєктів, а влада таки повернеться обличчям до тих, хто працює на благо держави. Я компанія «Ніболон», символ відродження морської України.